Ну що, друзі, привіт, 17.00, Європа Плюс. Я хочу вам сказати, що вже завершився робочий день. Більш того, завершилася робоча неділя. Я усіх вас вітаю з цим. І наприкінці нашої неділі я запросив надзвичайну леді до нашої студії. Я хочу вам сказати, чоловіки, що той, хто зараз плаче взагалі, що не можна робити бізнес, або що всього важко якось робити, ось така тендітна леді взагалі нормальна. Нормальний такий бізнес зробила, друзі, який пов'язаний з маркізами, системами паруса, терасними системами, фасадними системами рефлексори. Боже, ну такі слова зараз Марина Діченко з міста Черкас, такого надзвичайного міста, нам все розкаже. Марина, привіт! Привіт. Ти що, ти створила таку компанію Манеж разом з партнером, і зараз ви працюєте не тільки в Україні, а ще й в Арменії, боже мій, в Іспанії, в Канаді, в Америці. Ти створила унікальну компанію, яка в місті Черкасах, мені здається, я коли дізнався, що ти з Черкаси, що ця компанія в Черкасах, і таке величезне виробництво в такому крутому форматі, це для мене якийсь Діснейленд, мені здається, взагалі для України. Як ти цього досягла? Як ти взагалі створила просто поринулася в такий бізнес? Ти б мала шити, я не знаю, там одяг, там все що завгодно. Ти ж єш карнізи. Кажи, як ви створили цей бізнес? Ну, це було доволі таки давно, і 20 років тому назад, взагалі, з звичайного гаража, зі спорткомплексом «Манеж», тому названня компанії «Манеж» – «З ручного станка». Мы начали делать обычные железки горизонтальные. Дальше ассортимент увеличивался, мы ездили в Европу на выставки, там пошли рулонные шторы, жалюзи плиссе, деревянные жалюзи. И в 2005 году, когда мы попали на выставку в Германию, вы увидели, что идет движение в направлении фасадных систем. То есть уже тогда в Европе говорили о тренде энергоэффективности. И, наверное, это была интуиция, что активно с 2006 года мы стали идти именно в фасадные системы. Это маркизы, рефлексолы, как ты сказал. Ось бачите, друзі, жіноча інтуїція, і я не знаю, в тебе якісь такі натхнення і такий чоловічий напор, мабуть, творив реально класну компанію, величезну компанію, яка працює по всій Україні зараз. Ну, супер. Я тобі аплодую, дуже цікаво, але мені хочеться, щоб ми розкрили для наших українців, для наших, мабуть, вже ті, хто, можливо, хтось нас слухає десь не в Україні через онлайн Європа FM, я хочу, щоб ми розкрили тематику взагалі, наскільки ефективно зараз можна використовувати, я не знаю, там скляні вітрила або просто якісь маркізи і все інше. Будь ласка, ти можеш розказати, тому що люди реально не розуміють, що є, наприклад, друзі, у вас є тераса, да, там веранда на російській, я не знаю, і ви можете з датчиком движення просто зробити таку виїжджаючу штучку, яка буде вам створювати реально класний комфорт і доповнювати ваш інтер'єр. Які зараз технології, що зараз нового? І в нас є з тобою півгодини, щоб ми зараз просто понурили в пробках наших радіослухачів, щоб їм було цікавенько. Скажи, будь ласка, ну що зараз взагалі ефективно? На самом деле, сьогодні ефективні всі системи, зв'язані з защитою фасадів, зданий, зимніх садів, від излишньої інсоляції. Тренд енергоефективності набирає популярність, тренд екологічності і тренд зроблений в Україні. Ми попадаємо всі в ці три тренди, тому що систему ми зараз розробляємо самі, зготовляємо тут на мощностях своїх і на українських партнерів. Ну, суть питання систем в чому? В том, что излишняя инсоляция, попадая в пространство, нагревает все предметы. Если у тебя есть зимний сад с горизонтальным остеклением, находиться там невозможно. Температура может подняться до 85 градусов. Предметы нагреваются и происходит эффект теплицы. То есть они начинают излучать солнечное тепло. Uh-huh. Вот. И наши системы, они отражают солнечную энергию и не впускают вовнутрь пространства. Возможно, понизить температуру до 7 градусов. То есть, если на улице, например, 30, да, то 23. Ты не будешь включать кондиционеры, то есть до обеда так точно. Слушай, ну по факту, ось такі системи, вони необхідні від ресторанів і готелів, закінчуючи виробництвом якихось там тварин, правильно? Ну, тобто, повністю всім потрібно. І навіть система кондиціонування не...
людина може просто зекономити свою потужність, якщо правильно прикрити там віконця в час пік сонця, наприклад, правильно? Ну, це дійсно так, тому що наші системи використовують як для частних домів, так для ресторанів, для офісних пространств, для всевозможних зданий з зенітними там фонарями. Тобто ми закриваємо любую конфігурацію окна, і це дозволяє економити на кондиціонуванні, дійсно, тому що на охлаждення пространства тратиться в два рази більше енергії, ніж зимою на охлаждення пространства. Плюс ти, не використовує кондиціонери, не вибрасуєш СО2 в атмосферу, тому що зараз є друга проблема, це таяння ледників. За останні 20 років, по даним НАСА, температура, в принципі, повисилась на 1,7 градусів. Поэтому сейчас мы должны думать, когда мы смотрим в Европу и об этом, да, чтобы не вредить окружающей среде, то есть меньше включать кондиционеров. Слухай, да. це дуже класно, твоя філософія, мені дуже приємно, але давай говорити правду. Ну, людям пофіг, в більшості їм пофіг, тому ми вас призиваємо, щоб вам було не пофіг. Ось, і є дуже мільйон класних систем, які дозволяють просто акумулювати і гроші, і реально створювати екозони, екосистеми. Навіть це ще плюс, це архітектура наших городів, тому що ти їдеш в Європу, ти бачиш, як виглядають наші здания. Да, там везде есть, возможно, алюминиевые козырьки, фасадные жалюзи, система рефлексов, это специальная там ткань от солнца, которая может быть различных цветов. И это играет значительную роль в архитектуре. Поэтому наши системы еще влияют на повышение качественного уровня жизни на самом деле человека и страны. Вот я могу так более глобально даже сказать. Супер, мне прям хотелось, чтобы реально, ну, дуже хочется, чтобы наше место сюди просто хотели ехать туристы и давайте разом створювати ось якісь фішки. Вони ж недорого коштують, реально. Вони створюють комфорт людям, вони прикрашають місто. А скажи, будь ласка, ну, зараз система, вони автоматично роз'їжджаються, з'їжджаються, в них є сенсори. Розкажи, будь ласка, більше. Да, вони можуть бути як ручного управління, так вони можуть бути і автоматизовані, вони можуть йти з датчиком на движення сонця, то система закривається лише тоді, коли сонце виходить і вбирається тоді, коли сонце там меняют свой угол поворота. А вот эти системы актуальны, например, для террас ресторана в отеле. Это системы перголы со сдвижными крышами, которые позволят, например, для ярких ресторанов, которые открываются с определенным там дизайном, да, не ставить конструкции черного металла с каким-то там тентом, да, а сделать террасу правильной со сдвижной крышей, когда люди могут, отдыхая на террасе, наблюдать за звездами, например, да, а в дождливый период закрыть крышу и сидеть себе и не беспокоиться. Не перескакивать з тераси в закрите пространство. Ти знаєш, мені здається, що ідеально, щоб ось так доносили ідеї взагалі дизайнери. Тому що, ну, звичайному, мені здається, ну, звичайному дядьку там, да, ну, йому важко все це зрозуміти. Тому, шановні дизайнери, будь ласка, розглядайте ось такі системи манеж, звертайтеся до Марини Дяченко з міста Черкас, це найбільше виробництво в Україні. Тому підхоплюйте цю хвилю і разом доносяться ось ці фішечки. В Києві ми теж є домосфери, кстати. Отак, от, тому так. Ви можете завітати і поспілкуватися. І ключовий клієнт наш архітектор, на самом деле, зараз йде на ВДНХ для архітекторів виставка, где выступают, скажем так, архитекторы о там, проблемах в архитектуре и о своих реализованных проектах. Есть там выставка, тоже наша, мы являемся партнерами этого мероприятия, где выставлены системы ПАРУС. Это довольно-таки бюджетное решение для частных домов, для бассейнов. Это то, что разработали наши конструкторы. Ну, наскільки я розумію, парус – це дуже легка система, просто кусок тканини, грубо кажучи, правильно, і вона, ну, створює просто комфорт. Воно дуже легко демонтується, дуже легко можна його постирати. Скажи, будь ласка, якщо ось клієнт, якщо він не розуміється, але він починає будівництво свого власного будинку, наприклад, або власного ресторану, яким чином ви співпрацюєте з ним, яким чином ви можете там по фасаду, по фотографіям зрозуміти, що необхідно, і там через, можливо, монтажників якихось закрити це питання, чи потрібно виїжджати там і щось вже по локації. Наше одне з конкурентних преимуществ – це направлення сервісу, воно виділено
нас в отдельное направление. То есть мы оказываем полностью от идеи реализации объекта. Мы можем это сказать, например, по фотографиям, даже там сбросят по почте или по вайберу. Мы можем посмотреть на объекты и сделать, скажем так, ориентировочное предложение, да, предложить, сделать визуализацию, например. Потом однозначно идет контакт с архитектором или с управляющим, если нет архитектора, да, кто отвечает за этот весь проект, и обязательно нужен выезд конструктора, потому что эта система не просто как жалюзи горизонтальные, да, ширина, высота, здесь нужно довольно-таки инженерный подход, потому что тут и отвод воды с террасы, и как крепить к фасаду, если это исторический фасад, надо предложить систему отдельно там стоящую, то есть работаем мы во всех программах, которые работают архитекторы, Архикад, 3D Max, то есть, ну, скажи, с нами работать легко. Да. Якщо ми говоримо про розумний будинок, да, розумні системи, чи є там фішки якісь, які можна просто з телефона розкрити, там, можливо, ввечері сидиш зі своєю коханою, клац, і тут дах з'їхав, і тут небо, і тут, я не знаю, поцілунок, і поїхав далі. Поцілунок, і поїхав далі. Ні, не поїхав, а остався. Я маю на увазі продовжу поцілунок. На самом деле, умнодомщики — это наши тоже партнеры, и это больше вопрос к ним. То есть мы интегрируем свои системы в систему «Умный дом», и там уже ребята уже программируют полностью. Да? Это можно управлять с планшета, с айфона, с кнопки, например. Да, закладывается там программа, когда открыть, когда закрыть. И единственное, что поцелунок просчитать, но можливо, знаешь. Ну, слушай, да? с такими маркизами можно все ж таки прискорить цей момент. Ну, если поглубже позадавать вопрос, можна, наверное, і це участь. Слухай, ну цікавить парусність, да? Тому що, ну, не дешевий, в принципі, ця система, ну, дорожча, зрозуміло, чим звичайні жалюзі. Але усіх завжди цікавить якість, там, довготривалість роботи. Що в цьому випадку? Тому що ж, ну, є пориви вітру, воно може там, можливо. Смотрите, такі системи, як Пергола, вони вітроустойчиві, тримають до 120 км в час, і цю систему ми розробили. Работали. Это новый бренд Emotion, мы вывели на рынок линейки Pergol, то есть мы устанавливали на 23-м этаже. Кстати, Станислав Вакарчук тоже наш клиент, и он купует тикой украинские, поэтому это третий тренд, купуй украинские. Да, то есть и в Одессе 80% известных там ресторанов на берегу моря — это наши клиенты, вопросов нет, и мы очень доступны с точки зрения сервиса. Вот, поэтому, если брать маркизу, например, там есть ограничения по ветроустойчивости, поэтому в таких проблем на ветровых местах, где превышают порывы ветра свыше там 60 км в час, то лучше ставить, например, там Pergol, потому что маркиза будет закрываться, там стоит солнечный ветровой датчик. Вот, если брать систему там рефлексов, она устойчива к ветровым нагрузкам, до 120 км в час выдерживает нагрузку. Ну, это дуже серьезно. Є такий термін кайдзен. То можешь, будь ласка, ще раз розкрити його? Що, ну, ось, кайдзен як стиль життя в тебе. А откуда ви знаєте? Така штучка. Що це ще одна наша конкурентне преимущество. Підготувалися, кажи, що в тебе це? На самом деле, более 7 лет мы внедряем систему кайдзен. Это система подал Toyota, система менеджмента по работе с потерями, как сделать производство в принципе компании эффективной. А вот, и мы в этом деле успешны. Считаю, что мы один как из примеров, как внедрять эту систему через зрелую корпоративную культуру, как даже включить людей, да, в инициативу, в умение делать распредложения, чтобы сократить потери там на производстве, в управлении, на лишние перемещения, на брак, на излишнюю обработку, потому что эти потери есть везде, да. А вот, и если приехать к нам, вы увидите, у нас очень много всевозможных табличек, у нас стандартизированы процессы производства. Ну, слухай, в тебе реально, ти мені ось, я ознайомлювався, дуже все красиво, дуже класно. Мені здається, що там, не знаю, кастинг у вас дівчат і хлопчиків йде. Скажи, будь ласка, ну, команда, вона все йде від керівництва, тобто від тебе, від твоєї філософії, і безумовно від вже існуючої команди. Ну, таке направлення, здається, да? Ну, що там? Ну, мають бути роботящі просто руки. Да? Як ти вважаєш? Ти дуже творчий, і навіть ось зустріч з тобою, вона якось не, просто я не можу ці пазлики, розумієш, скласти. Що з командою?
такі ж самі, да, креативні. На самом деле, у предпринимателя, у лидера, да, кроме страсти к своему продукту, есть еще одна безоговорочная страсть – это люди. Это сказал Стив Джобс, и это мне очень близко, потому что для меня люди – это моя жизнь и моя жизнь. Потому что я радуюсь, приходя на работу, скучаю за ними, уезжая в командировку, и на самом деле это не просто дружба с ними, да, это правильное взаимоотношение с вектором результата на дело. Моя задача раскрыть людей максимально, увидеть их таланты и встроить на самом деле в соответствии с их талантом в стратегию компании, да, то есть у нас очень много интересных инструментов, это тоже по управлению связанных с кайдзеном, у нас там есть и трудотерапия, и стихотерапия, на самом деле, да, и люди на производстве, да, у нас учат стихи, да, у нас есть круглые столы по вскрытию проблем, то есть мы, если есть ошибка, у нас есть работа над ошибками, мы не наказываем за ошибки, на самом деле ошибки для нас это как возможность вырасти на них, да, проанализировать и устранить корневую причину. Слухайте, зараз ми з тобою поспілкуємося, з міста Києва поїду до міста Черкас тепер. Ти залиш там, да? Залиш когось. Да. Друзі, в нас Марина Дівченко, співвласник та керівник компанії «Манеж». Ми зараз послухаємо трошки рекламу, ну і повернемося, і будемо розкривати ще цікавенькі теми по новим кріпленням та системам. Друзі, ми повертаємося до прямого ефіру, це Європа Плюс 107 FM, і нагадаю усім, що сьогодні п'ятниця, друзі, завтра вже субота, і ви можете собі відпочивати. Тому я хочу, щоб ви спланували вихідні вже сьогодні. Ну, а поки ви будете планувати, ще тягнетесь, я бачу, у нашому потужному трафіку, я хочу вам ще раз розказати про те, хто у нас у гостях. Марина Дяченко, співвласник та керівник компанії «Манеж». Ось, здається, так? Ось зараз таке щось маніє, щось таке маняще, але тут все доволі просто. Терасні системи для ресторанів, готелів, будинків і таке інше. Ось така тендітна леді займається такою серйозною справою. Марин, ну а давай розкриємо взагалі якісь кейси, тому що, ну, мені хотілося, щоб завдяки нашій програмі люди для себе відкривали якісь нові фішки. Ось беремо, наприклад, зараз, ну, не знаю, мені подобається, якщо можна, то що мені подобається, відкриті терасі на дахах, так? Дуже, ну, можна там обладнювати, і хочеться, щоб ввечері можна було подивитися там на небо. Ось, і ви ж створюєте такі системи, які дозволяють просто, коли будні, коли сонце, це повністю може бути прохолодно зверху, правильно, без кондиціонеру. Так, точно. Скажи, ну, яким чином ось воно там виїжджає, заїжджає, я не знаю, це твої технології, вони разом з архітектором, вони повністю планують, вимальовують і там вдовбують в ці стінки, і воно, ну, реально класно працює. Вони, на самом деле, проєктують саму площадку, да, самі елементи кріплення, да, а система, яку ми создали, конструктори наші создали, да, Pergola Emotion, це система, яка вже ізготавлюється під те, що начертив конструктор, на самом деле, під цю терасу, тобто кожен проєкт у нас індивідуален. И чем она уникальна? Сейчас как бы тренд квартиры на высотных этажах, они, да, выходят на крышу, делают там бассейны, и вопрос, как оформить площадку возле там бассейна, да, потому что они хотят там сделать барбекю, когда есть солнце, позагорать, когда они хотят покушать, закрыться от солнца, да. Вот именно эта террасная система под названием Pergola, бренд наш Emotion, да, Pergola, да, Pergola. А вот, это, в принципе, конструкция простым языком, которая имеет стойки, имеет крышу. Крыша двигается, она сделана со специального материала ПВХ, которая ветроустойчивая, то есть так разработана система, что выдерживает большие порывы ветра. Сбор воды идет либо по периметру, либо в передние балки, и вода отводится вот в эти стойки, на которые крепится крыша, ну, так простыми словами.
А вот мы... Нам же це і потрібно. Да, розумієш? Да, да. То есть, когда сильный дождь, ты его не чувствуешь, разве что только капли барабанят по крыше, и ты можешь ощущать, да. Це дощ, да, на ощущення. Ну, це реально, це романтика, друзі, ось це романтика. І туди же поцілунок, як ти говорив в першій частині. Слухайте, ну хочете, щоб ми жили, проживали наше життя реально якомога якісніше, да, і якомога більше, можливо, цілувалися. Тому якщо для цього можна створити класні умови, Боже, нехай цілуються люди. Слухай, ну у нас трошки ще залишилося часу, я хотів би запитати, можливо, банальне запитання, але гарантія, ну чи... Чи там, чи, ну, гарантія, воно прив'язується завжди плюс-мінус до довготривалості, можливо. А, чи я не правий? Звісно, гарантію ми на свій продукт даємо від 3 до 5 років, на самом деле. На роботу крыши, мы, кстати, делали эксперимент, проверяли наши вот ролики, благодаря роликам крыша сдвигается, да, то есть это ролики с защитным кольцом специальный, и если крышу перголы закрывать и открывать один раз в день, то эти ролики выдерживают 10 лет гарантии. То есть, скажем, поэтому мы можем дать расширенную гарантию 3 до 5 лет. Мы розуміємо, що механічні будь-які частини, вони не так довго, не можуть слугувати 50 років, але це, ну, 3, 5, 10 років, це реально класно. А що, які в тебе, ким ти пишаєшся, хто в тебе замовляв ці штуки? Тому що є ж показатель клієнтів, коли вони, якщо дуже вже такі серйозні, то це говорить про те, що вони дуже щепетильні. Так, да, ну, я на самом деле, у нас довольно-таки большой количество клиентов. Я горжусь такими ресторанами, как ресторан Цитронелли, это ресторан Бао, это ресторан Гриль де Бразиль, это Мистер Зума, это фудкорты в Гулливере, это The Seafood Bar, это ресторан в Глебовке, для, это Рыба в огне, это Стейкхаус, это Капот. Боже, як ти всіх пам'ятаєш? Да, як ти всіх пам'ятаєш? В Одесі, это Аргентина Гриль, это Фетгус в Харькові. Наверное, Сади Победы, это Тревкафе в Одессе. Ну все, да, я зрозумів. Да, я зрозумів, да. Що їх там дуже багато. Ну круто, слухай. Дуже приємно, що в Черкасах ось створили таке виробництво, яке працює по всій Україні. Продовжує свою філософію, продовжує створювати надзвичайну красу в Україні. І я хочу, щоб ти передала вітання своїй команді, собі, я не знаю, і усім нашим радіослухачам. Что бы я хотела пожелать слухачам, да, чтобы на самом деле они получали удовольствие от смысла проживания жизни, от эстетики жизни, эстетики в мелочах, чтобы они умели радоваться любому моменту здесь и сейчас, чтобы они не прогнозировали будущее, а отдавались этому моменту, чтобы они умели любить... Вот так, без оглядки. Слухай, тобі потрібно вести весільні церемонії. Ну, прям так сказала, я не знаю, супер. Друзі, не знаю, цілуйтеся якомога частіше, і коли ви цілуєте, згадуйте компанію Манеж. Манеж, так. Я вдячний тобі, що ти завітала до нас у студії. Друзі, усім хочу побажати ще раз гарного вже вихідного вечора. З вами був Павло Ковчег. Всім па-па.